Прийде моя дочка, скуштує вишні. Родив її абрикосики, і вона посадила. Я казала, прийде моя дочка, скуштує. А вже буде скоро грушка її родити, а її ще немає. А її вже і самі треба допомоги готувати. Це Оксана Черепушко, матір полоненої медикині Мар'яни Мамонової, яка з 4 квітня перебуває у полоні російських окупантів. Жінка розповідає, що її дочка з початку повномасштабного російського вторгнення служила в Маріуполі. На зв'язок виходила, але не часто. При останньому спілкуванні перед полоном Мар'яна повідомила, що вагітна. Це була її бажана дитина, перша дитина і бажана дитина. І вона її дуже чекає, цю дитину. І я до неї дуже переживаю, що вона в таких неналежних умовах, це перші роди, і їй треба якийсь лікар, щоб її оглянули. Сестра полоненої Анна Марцинкевич каже, дізналися про те, що Мар'яна у полоні, із російських ЗМІ. Ми взнали її там, тому що вона у нас така маленька, тендітна, вона така стоїть в такому маленькому, великому бушлатику. І ми зрозуміли, що це сестра по її голосу. Вже якщо додивитися до кінця відео, там показується, коли її запитують, чи тут знаходиться ще жінка, вона відповіла так, тут є жінка. Вони запитали, чи в неї все добре, вона відповіла, що в неї все добре. Анна Марцинкевич додає, що її сестру росіяни отримують у колонії в Оленівці. Цю інформацію родина отримала від військовополонених, які були разом з Мар'яною, але вже повернулися з полону. Вона підтверджувала, чи він підтверджував, що дійсно така знаходиться в полоні, вона є вагітна на 7-му місяці, що їй вже жовтні треба родити, і вона дуже сильно переживає, чому її до цієї пори не обмінюють. Писали, ну, хотіли зізвонитися. І на Верещук, і на Верховну Раду, і до пана президента лист написаний. Ну, це перелік цих всіх заявок є у нас написаний, ми можемо їх показати. Вони на даний час, на сьогоднішній день, відповіді ми ніякої не отримали. Хто що не казали, то все казали, що чекайте, ще питання не рішилось. Вже чекати її для неї там нема коли, там півтора місяці їй треба родити. Родить дитину, заберуть, і ніхто її більше не побачить. І то це все їхніх в руках росіянів. Оксана Черепушко просить всіх уповноважених людей врятувати її дочку з російського полону. Вона жертвувала своєю тільки зачатою дитиною ради чужих людей. Вона спасала чуже життя, не зважаючи на те, що в ній зародилося своє життя. І я як мати, я навіть її не можу підтримати ні словом, ні думкою, тільки думкою підтримую і молитвою. Це все, що я можу на даний час зробити. Юрій Чорнобривець, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.